Буквально щойно стало відомо про те, що неспокійно на Росії сьогодні, і десь навіть не на прикордоні з Україною, а далеко-далеко в глибину на північ від України у районі Петербурзького аеропорту спалахнула потужна пожежа. Поки що таких деталей немає про наслідки, але з огляду на відео, яке зараз бачите, ну зрозуміло, що напевно, що не якась там випадковість. Напевно, що якісь закон карми, напевно, що закон бумерангу. Удія, і найцікавіше, що за годину до того, як стало відомо про це возгорання про пожежі по під Пітером Російським в Новгородській області був збитий безпілотник літакового типу жертв і постраждалих не було. Про це повідомив губернатор цього регіону Нікітін. Але як ми розуміємо, саме Новгородська область це південніше. Від Пітера і якраз таке за вектором за траєкторією польоту ймовірних безпілотників, які запускають якісь невідомі, але дуже хороші люди. Тож будемо стежити, очікувати офіційних повідомлень з цього приводу і сподіватися на якомога більші наслідки для ворожих окупаційних сил, навіть всередині Російської Федерації.